Добрий день всім присутнім. Так, я тут для того, щоб розказати вам про ще одну можливість фінансувати своє навчання за кордоном, саме магістерські програми. Для чого вам ще одна можливість? Я думаю, всім зрозуміло, для того, щоб, якщо ви подастесь на різні стипендії, воно десь може вистрілити. Ну, тому треба використовувати всі можливості, якщо ви вже це почали, і ви не знаєте, де вам пощастить. Про нашу програму почну розказувати так, що це програма, яка заснована на приватному українському капіталі, саме на капіталі бізнесмена Віктора Пінчука. Це його особиста мрія – побачити інші професійні еліти в Україні. Для цього він цю програму придумав, а ми допомагаємо йому її реалізовувати. Ми надаємо гранти в розмірі 60% від загальної суми навчання на магістерських програмах за кордоном в 200 найкращих університетах світу. Як ці університети знайти? Існують рейтинги, такі як QS Ranking і The Times University Ranking. Ви можете їх подивитись. На ці університети ми орієнтуємося в першу чергу, і там дуже багато саме британських університетів. Не працює. Все, вибачте. Значить, чому ми надаємо перевагу тоді, коли ми фінансуємо ваше навчання? Тобто, з чого складаються 60%? Це, в першу чергу, вартість навчання. Якщо хтось покрив вартість навчання, якісь інші стипендіальні програми, або сам університет вам надав tuition waiver, то ми можемо покрити проживання, медичне страхування, навчальну літературу і переліт до країни навчання. Інші особисті витрати студент має покривати особисто, тому що для нас дуже важко їх перевіряти, куди ці гроші пішли. Чи ви їх витратили на вечірки, чи дійсно на щось корисне. От, тому тут бажано мати також особисті кошти. Ми поки що орієнтуємось на 6 напрямків навчання, які для нас є пріоритетними. Ви їх бачите на екрані. Вони кожного року можуть трохи змінюватися або доповнюватись, але поки що от саме ці сфери ми вважаємо найбільш потрібними Україні для того, щоб реформуватися. Багато хто задає питання, от що робити, якщо у мене 60% покриває фонд Пінчука, а 40% покрити нема чим. Жодну стипендію я більш не виграв, особистих коштів не маю. Для цього ми допомагаємо студентам тим, що ми заключаємо партнерські угоди з іншими університетами або фондами. І от ви бачите, є такі можливості податися, наприклад, в університет Кембриджа. І якщо ми вас відбираємо, то Кембридж доплачує 40%. Так само ми домовились з університетом в Ізраїлі, який бере студентів по аграрних науках, дуже хороший університет, до речі. Кампус Франц допомагає покрити навчання у Франції. Сіля – це фонд в Піттсбургському університеті права. Дуже вже багато студентів скористалися саме цією можливістю. Кожного року ми когось відправляємо до Піттсбурга, і вони отримують повне фінансування таким чином. І от саме минулого тижня я зустрілася з представником університету Йорк, і ми будемо підписувати ще одну угоду, тому от кому цікаво саме Британія, можете подивитись на Кембридж та Йорк і знайти повне фінансування. Розкажу вам трохи про нашу спільноту стипендіатів, переможців. Їх за 5 років у нас було 80. Чому останнього року їх менше, ніж попередні роки? Тому що була така ситуація в країні, ви всі знаєте, що було важко взагалі передбачити, чи хтось поїде, і яким чином будуть розвиватися надалі програми. Але я сподіваюся, що ми надалі будемо покривати і надавати більше студентам можливостей. Скільки людей поїде, залежить від того, яка вартість навчання у кожного конкретного студента. Тобто у нас є обмежений бюджет у фонді, і ми його ділимо поміж тими, хто у нас в рейтингу здобув перші місця. Тобто це може бути як 20 людей, якщо вартість навчання не дуже висока, так і 7, якщо вони обрали дуже дорогі університети, такі як Гарвард і так далі. Наша спільнота чим цікава? Тим, що вони по поверненні в Україну отримують можливість співпрацювати з іншими проєктами фонду Пінчука, саме приймати участь в молодіжній панелі Ялтинської європейської стратегії. Це унікальна конференція для України, де можна зустрітися з багатьма бізнесменами, лідерами громадської думки, з політиками і знайти необхідні для подальшої кар'єри контакти.
Також ми намагаємось залучати наших стипендіатів як менторів. У нас є ще одна національна стипендія «Завтра.ua». Там дуже багато вже людей в цій спільноті, більше 3000, і вони потребують порад для того, щоб отримати якийсь поштовх на майбутнє, то наші стипендіати програми «Worldwide Studies» приходять до них і надихають як можуть. От, ну і також інші закриті зустрічі ми для них проводимо, які надають можливості далі щось робити в своїй кар'єрі. Ну, зараз вже багато за 5 років є історії успіху, багато хто з наших стипендіатів чогось досяг в цьому житті. Ви тут нещодавно бачили Аліну Свідерську, яка їздила в Кембридж. Вона також спочатку виграла наш грант, потім залишилася почесним стипендіатом, тому що отримала іншу повну стипендію. От, і такі, як Аліна, вона не поодинокий випадок, тому що у нас от зараз 3 стипендіати вже будуть, я сподіваюся, депутатами Верховної Ради. Вони є і в бізнесі, і в державних органах. Тобто це унікальна спільнота насправді, яка також, от як і Сергій, отримала якийсь поштовх своїм навчанням, і далі вони використовують ці лідерські навички подалі в своїй роботі. Тепер про нудні такі моменти, хто може подаватись, які є умови. По-перше, ви маєте також бути громадянином України. Це для нас принципово, дуже важливо для того, щоб ви всі поверталися сюди і реформували державу. Це наша головна мета. Вам має бути до 35 років, ви маєте самостійно вступити на магістерську програму до одного з провідних університетів світу. Ми ніяк у вступі вам не допомагаємо, тому що це ваш особистий вибір. Ви можете звертатися до нас, коли ви вже отримали offer, або conditional, або unconditional, і ми вам допоможемо знайти гроші на це навчання. І також багато хто питає мене, чи необхідно повертатися в Україну. Так, ну, я розумію, що не всім цього хочеться, але якщо нічого такого не сталося там в вашому особистому житті, що вас змушує залишитися за кордоном, то ми би хотіли бачити вас тут і якось з вами подалі також співпрацювати. З 1 грудня ми почнемо прийом заявок на новий навчальний рік. До 15 травня щороку ми приймаємо заявки. Можна подаватися паралельно з подачею документів до університету, можна робити це після того, як ви вже отримали офери від декількох університетів. Потім на 15 травня ми дивимося, хто куди вступив, в кого які пріоритети, ви самі обираєте, радитесь з нами, якщо університети десь там, ваш пріоритетний вуз, наприклад, не дотягує до рейтингів, але ви хочете саме туди, то ми це питання будемо тоді вирішувати в якомусь особистому режимі. І після чого наприкінці травня ви приходите до нас на співбесіду, ми збираємо професійне журі, де сидить обов'язково представник от саме тієї спеціальності, на яку ви поїдете навчатися. Тобто, якщо це подається юрист, то директор юридичної компанії провідної буде сидіти в журі і задавати вам професійні питання для того, щоб побачити, наскільки ви подалі зможете використати ваші знання. Обов'язково представники фонду, наші стипендіати і інші поважні особи приймають участь в цьому відборі. Це такі найбільш популярні питання для того, щоб вас надихнути, що дійсно не бійтеся подаватись. Конкурс буває великий, але він може бути великий на деякі спеціальності, на інші зовсім його може не бути. Наприклад, аграрні науки я всіх просто закликаю подаватися, не боятися, тому що можливостей зараз дуже багато саме в професійному плані для тих, хто вивчав аграрні науки. І також є можливості покривати таке навчання за кордоном повністю. І це такі деталі, от саме як подаватись. У вас на стільцях лежать наші буклетики, ззаду є контакти, на задній сторінці є контакти фонду. Заявки ми приймаємо через сайт, тобто з 1 грудня ви заходите, натискаєте кнопочку «Подати заявку» і побачите, що для цього треба зробити. Якщо є якісь питання, готова відповісти.